У Хмельницькому презентували спеціальні окуляри, які імітують вплив алкоголю на поведінку людини. Усе задля профілактики кермування на підпитку. Водіям запропонували приміряти окуляри та пройти тестові завдання. За всім стежили наші кореспонденти. Зовні вони схожі на окуляри для катання на лижах. Насправді таке скло спотворює реальність. Так сприймає світ людина, у якої в крові доза алкоголю 2-4 проміли. Ці окуляри впливають тільки на очі, тобто на саме ці рецептори, які основні є під час керування. Водій зможе спробувати пройти нашу таку квест-комнату і сам побачити, наскільки важко, керуючи автомобілем на підпитку, подолати усі вимоги дорожнього руху. Задля експерименту на килимку накреслили маршрут з прямих ліній та звивистих смуг. Завдання – пройти його в окулярах максимально рівно, не з легких. Потім в кінці ви будете повертатися до стола п'яточками на ці кружочки. І тут вам буде запропоновано пройти тест спеціально. Володимир Гойко, досвідчений водій, розповідає, нетверезим за кермо ніколи не сідає. Пройшов тест і побачив, як змінюється сприйняття реальності після чарки. Стан в окулярах насправді такий, як на підпитку. Так, це відчувається в очах якась легка розмитість, але саме дезорієнтація дуже сильна. Ну, ніколи в житті не думав, що пройти по прямій лінії – це так важко. Алкоокуляри українським патрульним подарували американські спонсори для профілактики ДТП, які спричиняють водіїв стані алкогольного сп'яніння. Їх використовують у 60 країнах світу. Станом експерименту ми бачимо те, що будь-який алкоголь, він протипоказаний за кермом. Закликаємо усіх водіїв не ризикувати своїм життям, не ризикувати життям оточуючих та керувати транспортними засобами виключно в тверезому стані. Поліцейські кажуть, лише цього року затримали понад 1000 водіїв, які керували автомобілем на підпитку. Лариса Світловська, Олександр Колодій, телеканал «Інтер», Хмельницький.